Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». Підводимо спортивні підсумки тижня. Близько 200 спортсменів взяли участь в чемпіонаті області з легкої атлетики. Вшосте він відбувся на честь почесного громадянина Хмельницького Радомира Сіліна. Змагалися атлети в стрибках, спортивній ходьбі, бігу та в метанні ядра. Обласний чемпіонат був завершальним етапом відбору команди для участі у всеукраїнському. Серед лідерів там опинилися легкоатлети з Кам'янця-Подільського та зі Славутського району. Як вони змагалися, бачила наша знімальна група. У бігу на 1500 метрів серед дівчат інтриги не було. На кілька кіл обігнала суперниць і фінішувала менше ніж за 5 хвилин 17-річна Тетяна Палінкаш з Кам'янця-Подільського. Середні та довгі дистанції – її специфіка. Встановила я свій рекорд, звісно, на чемпіонаті Європи в Тбілісі. Мені дуже добре біглося. Хотіла би, звісно, краще, але я там покращила свій результат, було нормально, все біглося. Я бігла 2000 метрів з перешкодами, мій результат 6,59. КМС, трошки не хотіло до КМС, але буду працювати, старатися виконати КМС, щоб подальше. Легкоатлетичну кар'єру Тетяна Палінкаш розпочала зі спринту. Її можливості в бігу на довгі дистанції розглядів заслужений тренер України Василь Ліщук. У майбутньому він бачить атлетку учасницею марафонів. Вона невеличка ростом, немає ричагів, але витривала, наполеглива. І буквально за півтора року ми попали в збірну України на середні та довгі дистанції. Вона бігає 2000 з перешкодами. Виграла Україну, була на чемпіонаті Європи в Тбілісі. Потім вона виігрує, вона ще юноша є, але виігрує по юніорах крос 4 кілометри в Білій Церкві. І їдемо на чемпіонат Європи по кросу в Італію. Тобто, то, що я побачив в ній, це оправдалося. За результатами обласного чемпіонату з легкої атлетики сформують команду для участі у всеукраїнському. Він запланований на кінець січня в Запоріжжі. Там Хмельниччину представлять щонайменше 10 атлетів. Такі прогнози роблять в обласній федерації легкої атлетики. Для Тетяни Палінкаш місце в збірній Хмельниччини було забезпечено ще до початку змагань. Перемогою на них спортсменка лише підтвердила це право. Ми вже знаємо декілька гарних спортсменів, які вже чітко поїдуть. І тут, хто краще виступить, ми будемо підбирати. Серед тих, кого автоматично зачислили до складу команди, й учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор з трибунка в довжину Марина Бех. Зараз хмельничанка перебуває на навчально-тренувальних зборах у Києві. А от Дмитру Кравцю зі Старокостянтинова треба стрибнути вище всіх, аби поїхати на чемпіонат України до Запоріжжя. На нього в хлопця великі плани. Планую, побити рекорд свій. Майстра спорту маю виконати вже, думаю, планую. Обласний чемпіонат з легкої атлетики в Хмельницькому буде завершальним етапом відбору спортсменів для участі в чемпіонаті України в Запоріжжі. Для Хмельницької з трибунки в довжину Марини Бех змагальний сезон стартував на початку січня. Вона перемогла на різдвяних стартах у Києві. Ці легкоатлетичні змагання в 22-й зібрали найсильніших спортсменів країни. Марина єдина з Хмельниччини, посіла там призове місце. 6 метрів і 30 сантиметрів. З таким результатом учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор Марина Бех перемогла на різдвяних стартах у столиці. І хоча атлетка випередила найближчу суперницю на 7 показників, результатом залишилася незадоволена. Таким результатом, як 6:30, я, скажімо так, вже абсолютно незадоволена, тому що це не той результат, на який ми спроможні, який ми можемо показувати. Можемо значно далі, і я засмучена саме тим, що я знаю можливості, які є, на які спроможна, і просто засмучує те, що ми їх не проявили. У стрибках в приміщенні рекорд Марини Бех становить 6 метрів 51 сантиметр. Повторити і перестрибнути його спортсменка планує в 2017-му. Для цього по кілька годин на день відпрацьовує техніку стрибків. Ми працюємо над технікою виконання стрибків, виправляємо помилки по ходу виконання цих вправ. Багато зараз, в принципі, і швидкісно-силової роботи. Зараз саме той період, коли йде набор форми, коли під змагання безпосередньо йде підготовка, і все це робиться для того, щоб на пік форми прийти саме до головного старту зимового сезону. Головний старт зимового сезону – чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні – відбудеться в Сербії. –
Вдало розпочали сезон і наші волейболістки. Зокрема, три деражнянські команди увійшли в сімку найсильніших. У першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу в приміщенні серед дівчат віком до 17 років. За першість там змагалися 29 дуетів. Як зіграли наші, дивіться далі. Виграти в першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу дует «Чорна Мельник» мав всі шанси. У цьому впевнена тренер дівчат. Перемогти, за її словами, завадила хвороба однієї з волейболісток. В фіналі ми зустрічаємося з командою Нємахова-Грищенко, місто Рівне. І хочу сказати, що ми поступилися, але гравець нашої команди Мельник два дні грала з високою температурою. Тому і результат закономірний. А от відкриттям цих змагань став деражнянський дует Кіракосян-Паламарчук. Він став п'ятим. Кіракосян-Паламарчук виграли в команди дуже сильної Сум, потім в команди Житомира. І знову ж таки виграли команду Рівне і попали на нашу, війшли в вісьмірку сильних команд і попали на Чорну Мельник. І так сталося, що команда Чорна Мельник вибиває Паламарчук з Кіракосян. І в фіналі, не дійшовши до фіналу одну сходинку, вони поступаються команді Чорноморська чи Чільницька авторська. Третя команда «Стріхар Семенова» посіла сьоме місце. Для всіх команд-учасниць змагання продовжуються. Наступний їхній етап запланований на початок лютого в Харківській області. Фінал відбудеться на Одещині. В фінальну частину попадають найвищі рейтинговані команди. В чому вони мають перевагу? В тому, що нижня частина сітки, де нижній рейтинг, буде змагатися з самими сильними, високорейтинговими командами. Тому кожен хоче набрати побільше балів. Це можна тоді, коли ви всі три тури гарно виступите. Цього місяця відкриють змагальний сезон і наші велосипедистки. 29 січня вони поїдуть до Львова на зимовий чемпіонат України з велоспорту на треку. Скільки спортсменів там представлять Хмельниччину – остаточно невідомо. З обласного центру ж поїдуть щонайменше 9. Аби втриматися на велотреку, спортсмен має розігнатися до 25 км на годину і не збавляти швидкості до кінця дистанції. Торік трійку лідерів у всеукраїнському рейтингу дівчат-велосипедисток замкнула хмельничанка Ірина Лазурко. Для неї зимовий чемпіонат України з велоспорту на треку у Львові – черговий крок до мрії. Дівчина хоче виграти олімпійську медаль. Я люблю дуже велоспорт, мені це подобається, у мене є ціль, я йду до неї. Кожен день. Я хочу поїхати на Олімпіаду і виграти її. У зимовий період спортсмени тренуються здебільшого в залі по 3-4 години на день. Роблять вправи для розвитку витривалості і прокачують м'язи. Діти тренуються на тренажерах спеціальних, які в поміщенні, щоб діти не замерзали. Вони бігають. На тренажерах ми зараз ставимо спеціальні, якщо по трек готуємося, велосипеди називаються трекові або фікси, як називають. Вони працюють на одній передачі. На шосе їздять на шосейних велосипедах. Подготовка йде дуже серйозно, бігають дуже багато, до 25 кілометрів, найбільше дітки зараз бігали по суботам-воскресеням. Найближчі змагання з велоспорту на шосе заплановані на весну в Закарпатській області. На них головну ставку робить хмельничанка Дарина Беляк. У 2017-му дівчина понад усе хоче стати учасницею чемпіонату Європи. Аби потрапити на чемпіонат Європи, мені треба виграти чемпіонати України, у нас буде два чемпіонати України, і після цього буде третій основний чемпіонат, на якому вже буде дійсно, ну, вже самий відбір. Я планую з моєю командою поїхати, бо одній не хочеться, а хочеться з кимось так, щоб було більш веселіше. Загалом у цьому сезоні наші велосипедисти планують відвідати не менше 20 змагань. По шосе у нас планируется около 10 соревнований у девочек и мальчиков и 6 соревнований у юниоров и юниорок. А на треке у нас 6 соревнований планируется по треку по юнакам и девчатам и 4 по юниорам и юниоркам. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділя Центр».